Серед переможців конкурсу – чоловіки, які поєднали риси люблячого батька, успішного у професії та з активною громадянською позицією. Нагороди отримали підприємці, держслужбовці, правоохоронці, рятувальники, спортсмени, лікарі, вчителі, журналісти, діячі мистецтв. Хочу привітати всіх переможців конкурсу і, звичайно ж, сказати спасибі нашим половинкам, тому що заради коханої людини справжній чоловік робить самі свої більші звершення. У номінації «Батько-підприємець» переміг батько п'ятьох дітей із Приазовського району Микола Левченко. Благодарен своїм дітям, що вони сюди мене приймали. На даний момент вони мені подарили вже трьох внуків, три внучка і практично погодки. Я пережив два рази те, що подержав своїх синів, останніх на руках. Я їх приймав в родильному будинку, це було щось неймовірне. І ще скажу, для чого ми живемо? Ми живемо для того, щоб для наших дітей. У номінації «Батько-волонтер» кращим став голова Бердянського будинку сімейного типу, рекордсмен України з підняття ваги в 250 кілограмів однією рукою Володимир Моїсеєв. Своя дочка у мене одна. Своя донька у мене одна. У нас будинок сімейного типу. І цього літа у нас вже була в ньому 21 дитина. Команда у нас гарна. У мене завжди чітко розписано, що треба зробити. І привчаю дітей до дисципліни, щоб вони планували свій день. Старші, звичайно, допомагають молодшим, а малюки навчаються у них. А як у волонтера, моє основне завдання – захист прав дитини, підтримка кризових родин, пропагуємо сімейні цінності і прагнемо, щоб наші родини були повноцінними і благополучними. Я виховую своїх дітей на власному прикладі. Я вважаю, що це найтакий важливіший інструмент у вихованні. Дітям можна розповідати все, що завгодно, але вони зроблять саме те, що роблять їх батьки. Нема розподілу взагалі між дітьми, дружиною, мною. Якщо хтось бачить якусь обставину, яку треба виконати, він її виконує. Родилися по жирній частині з першого дня, от, старші діти. Тому це все під вікнами, тривога, заняття, живеш, вони виросли в цьому, дочка капітан, ну, син працював, ну, закінчив харківське, ну, зараз теж в нашій системі. У номінації «Батько-представник засобів масової інформації» переміг кореспондент Суспільного Запоріжжя Валентин Пересипкін. Разом із дружиною виховує сина, якому виповнилося 2 роки і 6 місяців. Дуже теплі відчуття. Зараз почув гарні слова від багатодітних батьків. Це гарна планка для мене і будемо тепер намагатись її досягати. Ну, хочу привітати усіх переможців та лауреатів із визнанням. Це дуже добре і чутливе свято і бажаю всім успіхів. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.